та передових IT-рішень для соціально-економічного розвитку регіону. Розроблено регіональну програму інформатизації «Цифрова Полтавщина» на 2021-2023 роки, яка затверджена рішенням першого пленарного засідання 4-ї сесії Полтавської обласної ради 8-го скликання від 23.02.21 номер 115. Програма спрямована на впровадження елементів електронного урядування в діяльності Полтавської облвійської адміністрації та забезпечення реалізації державної політики у сфері інформатизації, електронного урядування, цифрового розвитку, захисту інформації, формування електронних інформаційних ресурсів, розвитку інформаційного суспільства на обласному рівні. В рамках виконання програми основними досягненнями за 2022 рік є впровадження інструменту електронної демократії, є петиції у 45 територіальних громадах, є звернення в 50 та є консультації в 15. Підключення до широкосмугового інтернету 60 населених пунктів області, 134 заклади соціальної інфраструктури. Підключено до освітніх інформаційних систем 469 закладів загальної середньої освіти. Облаштовано доступом до Wi-Fi в укриттях 265 роутерів, передано закладам загальної середньої освіти, 40 роутерів та 41 комутатор закладам професійної, технічної та фахової підвищої освіти. Створено та забезпечено підтримку інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики. Також створено 197 хабів, бібліотек хабів. Міністерством цифрової трансформації розроблено та доведено до відома облвійської адміністрації проєкт наказу про затвердження типового проєкту регіональної програми проєкту робіт з інформатизації та типового проєкту програми проєкту робіт з інформатизації органу місцевого самоврядування. Управлінням цифрової трансформації Полтавської облвійської адміністрації листом направлено органам місцевого самоврядування вище зазначений проєкт. Програма інформатизації затверджена в 7 з 60 територіальних громад області, а саме Великосорочинській, Глобинській, Грішньоплавнівській, Кременчуцькій, Миргородській, Пирятинській та Шацькій громадах.